Українська історична народна пісня «Ой, морозе, морозенку». Ой, морозе, морозенку, ой, да ти славний козаче, за тобою, морозенку, вся Україна плаче. Ой, не так вся Україна, як рідна я мати, заплакала морозиха, стоя біля хати. Ой, не плач же, морозихо, не плач, не журися, ходім з нами, козаками, мед вина напийся. Чогось мені, козаченьки, мед вино не п'ється, десь то син мій, морозенко, з татарами б'ється. Із-за гори, із-за кручі, горде військо виступає, попереду морозенко сивим конем грає. Билися зранку козаченьки до ночі глухої, козаків лягло чимало, а татар утроє. Ні один козак не здався живим у неволю, полягли усі. Не вернуться ні один додому. Не вернувся й Морозенко, голова завзята. Замучили молодого вороги прокляті. Вони ж його не стріляли і на чверті не рубали. Тільки з його молодого живцем серце взяли. Взяли його, поставили на Саур могилу. Дивись тепер, Морозенку, на свою Україну. Читала Олександра Кравченко для довідки Біз.UA.